Військово-повітряні сили Бельгії проводять авіашоу на базі Кляйне-Брогель. Десятки літаків і гелікоптерів демонструють фігури найвищого пілотажу. За видовищним шоу стежить наша знімальна група на зв'язку зі студією спецкореспондентка Ірина Іванова. У неї розпитаю деталі. Іро, вітаю. Розкажи, в чому особливість цього шоу, які літаки представлені, що тебе найбільше вразило вже? Вітаю, студія. Одразу хочу заздалегідь попросити перепросити за якість звуку, тому що зараз за нашою спиною виконує демонстраційний політ F-35, тому можуть бути якісь перешкоди, але я спробую донести всю інформацію, яку зібрала сьогодні за день. Отож, авіашоу проходить на одній із найбільших авіаційних баз Бельгії. Тут представлено чимало літаків і вертольотів, військових і цивільних, як надсучасних, так і легендарних, раритетних. І окрім військово-повітряних сил Бельгії, тут свої літаки представляють військово-повітряні сили інших країн НАТО. Є з Франції, з Німеччини, з Швеції, з Нідерландів, з Британії. Загалом майже 20 країн. І найбільше літаків, звісно, представила сама Бельгія. Зокрема, F-16, тому що F-16, ця база, яка приймається авіашоу, має в своєму розпорядженні майже половину літаків F-16, які загалом є у Бельгії. І всі бельгійські пілоти, які тренуються, які літають на F-16, вони тренуються саме на цій базі. Це база 10-го тактичного крила Збройних сил Бельгії. Вона, саме бельгійські пілоти, мають найбільший досвід роботи на F-16. І вже 25 років поспіль вони беруть участь в кампаніях за кордоном, були в Афганістані, Лівії, Сирії, Іраку. F-16 – це фактично ядро військово-повітряних сил Бельгії. І пілотів цієї бази залучають до цілодобового патрулювання повітряного простору Бельгії. І буквально вчора здійснив, вийшов на пенсію, можна сказати, найстаріший F-16 Бельгії. Він налітав 8 тисяч годин. І тепер в небо він вже не здійметься, але буде виконувати свою роботу далі, служитиме, і на ньому буде тренуватися технічний персонал F-16. І, до речі, таких літаків з солідним стажем у Бельгії є чимало. І, зокрема, бельгійський уряд цим пояснює те, що не може передати Україні літаки, тому що у них вже технічний стан не підходить для того, щоб брати участь у бойових завданнях. Ось. Натомість повітряні сили місцеві будуть тренувати українських пілотів на F-16. Винищувачі F-16 протягом останніх десятиліть були ключовою силою бельгійських ВПС. Це зразковий інструмент для нашого уряду, де б не знаходилася наша авіаційна допомога тут чи за кордоном. Пілотувати F-16 – це чудовий досвід, але для нас це робота, причому нелегка. Але й віддача відповідна. Щодо українців, я відчуваю неабияку повагу до вас, що ви так героїчно захищаєтесь і бороните свою свободу. І окрім згаданих F-16, на авіашоу представлені такі літаки, як Spitfire, Airbus, Tornado, F-18. І це далеко не весь перелік. Деякі в статиці, можна подивитися на експозиції, деякі виконують фігури пілотажу, показують свій максимум. І повітряні сили Бельгії, ця база не приховує, що насправді це авіашоу не лише для глядачів, це не лише для видовища, а й для того, щоб провести рекрутингову кампанію для своїх збройних сил. Наразі це вся інформація, студія. Дякую тобі, Іро, за розповідь і приємного перегляду шоу. Це була наша спецкореспондентка з Бельгії Ірина Іванова.